День міста мешканці вулиці Кіма зустрічатимуть із цивілізованим водопостачанням. МКП «Бердичівводоканал» спільно з міською владою та відділенням пожежних окремого пожежного посту провели урочисте відкриття водогону. Разом із керівником водоканалу Миколою Ревуцьким червону стрічку перерізав міський голова Василь Мазур. Моменту відкупорювання шампанського передував майже місяць кропіткої роботи бригади водоканалу. Водопровідна Кіма має певні особливості. При його закладенні використовувались нові сучасні технології. Ми пішли тим шляхом, що примінили тут нову методику, нові будівельні матеріали, тобто поліетиленові труби, які з'єднуються з спеціальними манжетами. Ну і де гарантія на труби дається 50 років, і гарантія на з'єднання також 50 років. Працювала досить потужна техніка, яка в нас є в наявності, тому що тут якась так сталося, що вулиця весь час висипалась, і досить тяжкі ґрунти, для навіть приходилось приміняти нам наш гідромолот, тобто довбіжний механізм спеціальний, тому що потужний ескаватор, але він не зміг копати, в деяких місцях не зміг копати. За словами Василя Мазура, покращення умов проживання мешканців вулиці на цьому не закінчиться. Слідуючим етапом, так як я вже говорив, коли ми розпочинали будівництво цього водопроводу, це буде роботи по розв'язанню дорожнього покриття. В цьому році ми вкриємо цю вулицю щебнем, так як я вже сказав, і поліпшимо освітлення цієї вулиці. А слідуючим етапом буде асфальтування. У керівництва як водоканалу, так і міста маса планів щодо подальших перетворень. Бригада з відомства Миколи Ревуцького прокладатиме водогін далі по вулицям мікрорайону. Василь Мазур говорить про майбутні позитивні зміни по всьому місту. Такі самі роботи ми будемо проводити в інших районах. Ви знаєте, що минулого року ми зробили по вулиці Польові. І я думаю, що в деяких районах ми плануємо проведення каналізування тих мікрорайонів, де вже є вода. Тобто йдемо поетапно розв'язувати ті питання, які сьогодні потрібно вирішити в місті. Це ж бригада продовжує зараз прокладання по вулиці Металістів, далі буде частина вулиці Комсомольської, далі перехід Волочаївського, ну і так далі по схемі, поки ми не дійдемо до вулиці Новоівановської. Оце цей участочок водогону буде там завершуватися. Те, що віднині вони будуть з водою, а в майбутньому із гарною дорогою, викликає добрі емоції у мешканців вулиці. Але є в них ще одне прохання. Буде в нас вода, це дуже вже добре для людей. Буде в нас дорога, і ми ще б дуже хотіли, щоб зробили нам якийсь би автобус, щоб ходив, щоб люди мали їхати. Хоч на старості років поїздити автобусом, і щоб була добра дорога, бо я тут всю життя прожила на цій вулиці, і всю життя тут погана дорога. Може, на старості років ми доживемо, щоб буде хороша дорога.